сьогодні, 27 жовтня, Всесвітній день аудіовізуального спадку. У 2005 році свято затвердила Генеральна конференція ЮНЕСКО на своїй 33-й сесії. За даними ЮНЕСКО, у загальному потоці інформації, що надходить усіма існуючими комунікаційними каналами, частка відео та аудіоінформації становить близько 80%. Наразі спостерігається стійка тенденція до поступового збільшення її об'ємів, зростає роль та значення аудіовізуальних документів як наукових джерел. Найбільшою архівною установою, покликаною забезпечити зберігання аудіовізуальної спадщини в Україні, є Центральний державний кінофотофоноархів України імені Пшеничного. Але Миколаївщина має власний унікальний архів. Негативи аудіо, фото і відео плівок зберігають у спеціальному сховищі. То, что есть здесь аудиозаписи или фонозаписи, как бы мы сказали, уже тоже нет таких даже аппаратов, на которых можно их прослушать. Но мы имеем такую старые магнітофони, на яких ми можемо це все прослушувати. Співробітники архівної установи потроху оцифровують старі плівки, адже для їх утримання в робочому стані держава майже не виділяє коштів. Для зберігання кінофотофону документів необхідно створити спеціальний температурний режим, регулювати рівень вологості в приміщенні. Плівки потребують спеціальної обробки. Их нужно промывать специальными растворами, протирать, перематывать, иначе пленка слипается. Некоторые слой, который находится, эмали, который покрывает ее, он осыпается. И поэтому пленка как таковая есть, но однако документа на ней уже никакого сюжета мы уже никакого не видим. Самі архівариуси кажуть, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути про ці історичні записи. Здесь записаны очень много интервью разных, начиная от руководителей области, наших выдающихся земляков и заканчивая трудящимися и в колхозах, и на предприятиях, и наши какие-то события замечательные, которые проходили в области. Тут зберігають найбільш цінні записи і фотонегативи, які визнано Національним архівним фондом України. Колись ці плівки були повсякденним робочим матеріалом для співробітників обласної телерадіокомпанії, але технічні прогрес помістив їх на полиці історії. Навряд чи зараз, окрім архіву, вам десь ще доведеться побачити, наприклад, негатив фото на склі. Вот, это вид города Николаева дореволюционный. Это, по-моему, даже здание городской думы, если я не ошибаюсь, ну мне плохо видно. Сховище зберігають фотонегативи з редакції різних газет, які існували в Миколаєві. В радянські часи практика передачі фотоплівок до архіву була обов'язковою. З ухваленням закону про авторські права все змінилося. Тепер фото сюди приносять лише бажаючі. Те, хто більше всього мислить не о авторском праве своем, а о сохранении своего творческого наследия, то есть прежде всего передают их в архив, но уже носители информации совершенно другие. Щоб зберегти всі ці плівки для історії наступних поколінь, необхідно перенести їх на сучасні носії інформації. Та поки що для цього немає ані коштів, ані можливостей. И сегодня мы ставим в области эту проблему очень остро и призываем вас, журналистов, тоже позаботиться о сохранности того наследия, потому что это все сделали ваши предшественники. Они взывают к вам и к нам, чтобы сохранить все это наследие для наших потомков. Наталья Якобсон, Сергей Ермаков. Телевизионные новости Миколаевщины.